тоді знак вивусив мав. Він машини зупиняє. За порядком на дорогах слідкує поліція. Порушників вона зупиняє і штрафує. Цікаву розповідь про роботу патрульних, про те, як важливо знати і виконувати правила дорожнього руху. П'ятирічна Настя слухає дуже уважно. Нас учать в садіки много чого. Нас учать дорожніх знаках, автомобілях. На вікнішці автомобілі є в формі їх з колесиками. В вересні 2016-го в Кривому Розі запровадили програму «Школа і поліція». Втім, місцеві патрульні вирішили її вдосконалити і узялися за навчання дошкільнят. Полісмени переконують, такі заходи – інвестиція в безпеку держави. Культура поведінки на дорозі повинна бути присутня і повинна виховуватись з дитячого садка. Не перебігати в заборонених місцях, уважно дивитися по сторонах і завжди рухатися лише на зелений сигнал світлофора. Дуже важливі для кожного пішохода правила вихованці садка завчили під час годинної інтерактивної гри. Це полезно дуже для здоров'я людини, щоб чоловік не умер, тому що якщо його задати автомобіль, то він може вмирати. Привіть дітям правила дорожнього рухання на підсознанні, щоб вони це вчили в ігровій, в веселій формі. І тоді на підсознанні воно залишиться, відложиться в пам'яті. І хлопці іноді навіть будуть своїх батьків за руку десь підтримувати. Мама, папа, куди ви йдете? Красний сигнал світлофора, або тут немає пішохідного переходу, зебри. Поведінка дитини на дорозі – це дзеркальне відображення поведінки його батьків. Фахівці переконані, навчати малих пильності в першу чергу мають люблячі мамо і тато. Цей захід ми вирішили провести разом з батьками, тому що 90% того, як виконують діти, дотримуються правил дорожнього руху, залежить від батьків, тому що батьки є прикладом для дітей. Нам було дуже приємно, коли ми запитували дітей, яка професія найголовніша, то вони сказали – патрульній поліції. За проведений урок вихованці дитсадка віддячили патрульним малюнками і тортом у вигляді поліцейської машини. Вартові доріг не залишилися в боргу. Усіх охочих покатали на справжньому патрульному автомобілі. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.